Важко йде у Чернівецькій області процес децентралізації. Цього тижня депутати Чернівецької обласної ради зібрались на позачергову сесію, ключовим питанням якої було затвердження перспективного плану формування територіальних громад області. На минулому засіданні запропонований проект викликав безліч суперечок у сесійній залі. Тепер, після доопрацювання, представили остаточний варіант. Звичайно, що план не догма, це є тільки перспективний план, це бачення, скажімо, відповідно до закону про добровільне об'єднання громад і тої методики, яка затверджена урядом. Сьогодні створені центри 35 і буде більше, буде менше. Це все залежить від рішень територіальних громад, ніхто насильно не буде формувати центри, які, скажімо, можуть об'єктивно виникнути. Під час розгляду цього питання у сесійній залі знову почались гучні суперечки. Наріжним каменем стали декілька громад, які не бажають об'єднуватись взагалі, та запропоновані їм варіанти об'єднання згідно методики. Є населені пункти, як Чагор, Кучерів, Коробія і ще інші населені пункти, які практично знаходяться майже на території міста Чернівці. Чому от тут подавати пропозиції? Я не хочу. Чи люди до кінця визначились? Звичайно, не визначились. Чи можемо визначити сьогодні? Не можемо. Тут звучала пропозиція, давайте його проект рішення про об'єднання громади. Давайте вдумайтеся, хто задає такі питання. Депутати обласної ради на сесії вносили свої пропозиції та ділили райони на громади на свій розсуд. Сьогоднішній день, Кривки Донецької громади, скажімо так, районного центру, є ще два населені пункти, які готові об'єднати навколо себе громади, якраз не порушуючи той закон, що вводить. Давайте ми Кременецький район вилучимо це рішення. В результаті, аби врахувати всі зауваження та пропозиції як сільських рад, так і депутатів облради, на сесії було прийнято рішення окремим пунктом залишити право за адміністрацією коригувати перспективний план, змінюючи кількість об'єднаних громад в області. Ці всі пропозиції, що зараз надавав і Кіцманський район по Стрілецькому куту, створити там центр об'єднаної громади, і інші депутати, що надавали свої пропозиції, ми обов'язково на черговій сесії це питання ви будете розглядати і приймати зміни. В результаті більшості голосів перспективний план таки затвердили. Третім питанням порядку денного 32-ї сесії було затвердження комплексної програми соціальної підтримки учасників антитерористичної операції. Тут громадські активісти внесли свої корективи та запропонували виділити додаткових 300 тисяч гривень на психологічну реабілітацію родин учасників АТО. Ми хочемо, щоб виділили кошти на соціально-психологічну адаптацію, тому що дуже важливо, щоб дбали не тільки про воїнів, але й про їхніх дітей і їхніх дружин. Вони залишаються тут самі, і ми хочемо про них подбати. До мене надійшло звернення волонтерів, і волонтери чули, що є певний надлишок у бюджеті сьогодні. Ми вважаємо, що з цієї величезної суми можна виділити мінімальну суму на соціально-психологічну реабілітацію. Додаткові кошти на реабілітацію було запропоновано виділити з резервного фонду. Однак департамент фінансів облдержадміністрації не одразу пішов на зустріч. На сьогоднішній день не можемо говорити про те, що його слід зменшувати, резервний фонд, тому що ми знаємо, до кінця року ще багато часу. Ми можемо на 126 тисяч сьогодні, я думаю, що ми нормально вкладемося, щоб програму не збільшувати сам обсяг програми. За рахунок зменшення резервного фонду проголосуєте і все, і питання закрите. Депутатський корпус висловився за запропоноване рішення щодо виділення 300 тисяч гривень, що підуть на психологічну реабілітацію членів сімей учасників АТО. Затвердження змін до обласного бюджету, треба знайти цю В результаті більшості голосів рішення було прийнято. Іван Бучулинський, Руслан Ковков, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».Сьогодні ми побували у Святогірській Свято-Успенській лаврі, де урочисті богослужіння на честь пам'яті святого рівноапостольного князя Володимира розпочалися ще учора увечері. Сьогодні зранку відслужили молебен на честь тисячоліття від дня смерті князя Володимира та річниці хрещення Київської Русі. До лаври прийшли не тільки місцеві, а й гості з усієї області, а також переселенці. За богослужінням вони молилися за мир в Україні. Молились за мир, в першу чергу, щоб не було війни, щоб ми могли уїхати на свою родину, щоб не вбивали людей.
цели я не вижу, что такая идет междоусобица. За мир обязательно. Это очень-очень самое главное, что вот в последнее время творится. Нам нужен только мир. Все-таки мы должны быть одним народом и как-то вот помириться, где-то что-то простить, какие-то обиды забыть. Ну, чтобы зло ушло, все-таки надо бы вот приобщиться вот так вот. Мешканка Слов'янська Людмила також приїхала, аби помолитися за мир. Свого часу князь Володимир створив державу і зробив її великою і могутньою. Тож у своїй молитві Людмила проситиме єдності та миру для України. Великий для нас праздник, день, посвящений великому равнопостольному князю Володимиру, крестителю Київської Русі. Князю, который вошел в историю как великий, как святой, как красное солнышко. Редкий случай, когда политик такого ранга, мировой политик, получал от народа такое прозвище «красное солнышко». Поэтому для нас праздник, и мы приехали со Славянска сюда сегодня помолиться за мир, за весь украинский народ, за то, чтобы Божья благодать, в том числе, я не сомневаюсь, что и Владимир сейчас вместе с нами сопереживает, и будем просить у него помощи и защиты. Для України хрещення Русі – це велике свято, вважають віряни, адже Володимир, прийнявши християнську віру, визначив розвиток усіх наступних поколінь. Служба вчора була вечором, на вечірній була служба на помазання. Вчора навіть йшов дощ, і ми це прийняли як благословення, і це прийняли, як будто вот он, через тисячу років знову пройшло таке вот хрещення. Віра у людей з'явилася в Бога. Это для людей многое. Обязательно ходим в церковь на молитву, на службу. Вчера мы на вечерней были. Вот. Ну, хочется ходить в такой день. Ну, как-то люди просветились от идолопоклонства. Как бы к настоящему Богу пришли, благодаря Ему. Приехали отдыхать. И решили сходить к князю Владимиру. Все-таки дата такая. Мы пришли, были на службе немножко, не полностью, правда, но побыли. Внучка подустала чуть-чуть. Благодать в душе сразу. Зразу благодать в душі. Дуже хорошо, тепло, приємно. Хоча були й такі відвідувачі Святогірської лаври, що про свято навіть не згадали, а прийшли, аби просто помолитися та поставити свічки. Знаєте, какой сьогодні праздник? Ні, ми просто з родителями прийшли, ждемо родителей. Ні, ну ми були внутрі, постояли, как бы, но службу всю ми не стояли. Так, послушав, посмотрел, там свічечки поставив, ну і все. Проте більшість про свято таки пам'ятає та онуків своїх вчить історію не забувати. До речі, днями одну з сімох відомих на всю Україну чудотворних ікон – Святогірську ікону Божої Матері у річницю хрещення Русі привезли у Київ. Біля неї також молитимуться на свята під час богослужіння у столиці. Митрополит Андрей Шептицький більше 40 років очолював церкву та гуртував українську спільноту в період двох світових воєн. Пережив 7 режимів – австрійський, російський, український, польський, радянський, нацистський і знову радянський. У віці 36 років Андрей Шептицький, обдарований надзвичайними духовними харизмами, стає главою Української греко-католицької церкви. Він невтомно трудиться, щоб примирити різні етнічні групи і залишає по собі багату спадщину творів на тему суспільних проблем і духовності. Непересічність цієї особистості не тільки в його інтелектуальних здібностях. Він здобув 3 докторати. Докторат з права, докторат з богословії і докторат з історії. Не знаю тепер такої особи в нас в Україні, яка би мала 3 докторати. При сучасних можливостях, так? Можемо собі уявити, які мав дати Господь Бог здібності цій особі, що вона в своєму молодому віці здобула 3 докторати. Пастирські листи митрополита Андрея є дороговказом для українців, каже Анна Зварич. Будучи молодим єпископом, він видав свою концепцію освіти і виховання, яка є актуальною і сьогодні. З цій концепції митрополит звертається до вчителя, щоб вчителі не тільки навчали дітей, а теж дбали про облагороднення їхньої душі, щоб вчили дітей жити. Теж
таке гарне звернення, що якщо вчитель, вихователь хоче чогось доброго навчити учня, то він повинен дбати про особистий приклад доброї поведінки. Метою виховання митрополит вважає, що є виховання доброго християнина. Як будувати рідну хату – одне з останніх послань митрополита Андрея, який майже півстоліття керував УГКЦ. З середини 30-х років митрополит був паралізований, не володів правою рукою. Він не міг писати. Відтак послання диктував своїм секретарям. Це послання не просто написане, воно подиктоване його мудрістю, його духовністю і його глибоким переживанням за долю свого народу. Кожен свідомий українець повинен прочитати послання митрополита Андрея, переконаний владика Теодор, бо в ньому Андрей Шептицький поставив питання не лише української державності, а основне питання фундаменту, на якому її можна будувати. Рівнянку Оксану Євчук лікарі попередили, коли вона була ще вагітною. Її дитина народиться не повністю здоровою. Мені вже на 5-му місяці вагітності, коли я була в нашому діагностичному, сказали, що що буде вроджена вада сечовидільної системи. От. І нічого не пропонували ніяких цих, сказали, що ці діти цим живуть. І народився він ніби вчасно, в нормальну вагу, 3,460, 49 сантиметрів. Я осталася на Мірющенка, а його відразу в обласну в реанімацію відвезли. І все ніби було більш-менш нормально до того, як нас на 11-й день нас виписали з лікарні. Однак вже у півтора місяці у Івана почала підніматись висока температура. Хлопчика госпіталізували до реанімації. Там з'ясувалося, йому необхідна операція. Оксана з дитиною поїхали в Київ. Ми попали в реанімацію, звідти там пролежали спочатку в нефрології, потім в урології. І звідти нас відправили в Інститут урології в Києві. Там вже зробили операцію січення клапанів на задній уретрі. Професор Сеймівський зробив, і зразу після тої операції стало наростати креатинін, сечовина, ці шлаки, які отруюють, і вже виставили нам ниркову недостатність. І сказали мені з того часу, що це незворотній процес, він буде, що вже тоді мені сказали, що потрібна буде пересадка нирки. І тоді мені в Києві сказали, що народжують другу дитину, і що і в нас діти помирають. У 2 роки хлопчик важив всього 6 кілограмів, навчився ходити у рік. Однак через високий рівень шлаків в організмі ноги в Іванка набрякали та вигинались в суглобах. Нам розписали лікування, правильно, я надіюся, і і ножки вирівнялись, і оця припухлість, така вже отакі сустави були грубі. Воно все зійшло, і сорбенти почали приймати більшу кількість, бо того, що нам приписували там по кілька разів у місяць. Майже постійно, кожних 2 тижні міняли сорбент, і навіть по 2. Однак ці препарати не лише виводили з організму дитини токсини, а й усі корисні мікроелементи, зокрема кальцій. За останні 2 роки у 10-річного хлопчика було 5 переломів. Перший раз він зламав руку на ліжку, пригав. Через чоловіка, от просто не впавши на підлогу, він зламав перший раз руку, потім через півроку другий раз, і це він по 2-3 місяці в гіпсу, того, що погано зросталися ці кісточки. Другий раз він з дивана теж впав, третій раз просто йшов під горочку і сперся на руку, не впав, каже, ну я не бачила, це як він просто гуляв. А ще раз ламали того, що неправильно зрослося, бо він такий, що активний, зрослося неправильно, ламали. І в школі на перерві він відбивав просто м'ячик і мізинчик, бо це тріщина.
Завдяки старанням батьків хлопчика дитина до 10 років змогла прожити без гемодіалізу та пересадки. За цей час йому зробили 29 рентгенівських знімків. Він дотримується дієти та проходить усі обстеження. 5 разів хлопчик знаходився під загальним наркозом, а ще приймав гормон росту. І усе це задля того, щоб вирости для трансплантації нирки. Допомогти Іванку можуть білоруські клініці. Ціна життя дитини – 60 тисяч доларів. Для родини, у якій працює лише батько, це непідйомна сума. Білорусія погодилася нам зробити пересадку після того, як ми їм покажемо чек, що у нас вже є, або переведемо на клініку 60 тисяч доларів, і тільки після того вони нас ставлять на чергу. За місяці збору коштів для Іванка назбирали 41 тисячу доларів, залишилось 19 тисяч. Тому всіх, кому небайдужа доля маленького хлопчика, який з народження бореться за життя, батьки просять допомогти врятувати їм сина. Телефони мами та рахунок для допомоги ви зараз бачите на своїх екранах. Кожна гривня може наблизити хлопчика до одужання. Катерина Монкачі, новини Рівного. Україна – мій дім. Під такою назвою у Слов'янську відбулась виставка-продаж творчих робіт за участю переселенців із зони АТО. Ще вчора ці люди ховались по підвалах та погребах. Сьогодні у тиші та безпеці крок за кроком намагаються повернутися до звичного життя. Проживаючи під одним дахом у християнському таборі, ночами жінки сідали за вишивку та рукоділля. Для місцевих майстрів це вже не перший ярмарок, а от для переселенців це дебют. Переселенці, незважаючи на те, що вони пережили якийсь стрес, вони готові творити прекрасное и готовы что-то изменять этот мир к лучшему. Просто очень нравится. Красиво очень получается. Я еще деревья. Это мое? Да. Это мое. Да. Родина Ольги до останнього залишалась під обстрілами, сподіваючись на краще. Втім, не витримала. Із Горлівки разом з трьома дітьми чоловік та жінка переїхали до Слов'янська. Наразі до творчості надихають думки про рідний дім. Ділали роботу, в основному спомінає дім. Много рисунків брала з фотографій, дуже люблю природу фотографувати. Просто спомінає дім, вже з сльозами на очах. Мои первые работы здесь и первая выставка. Есть просто. Какие эмоции сегодня испытываете? Ой, очень переполняет. Оцінили роботи вимушених переселенців і самі слов'янці, які ще рік тому зрозуміли, як страшно залишити домівку. Сьогодні така підтримка і висока оцінка майстерності додає сил рухатись далі. Людям же потрібно продовжувати жити. Може, повинні як-то привикати жити в цих умовах. Серед робіт – картини з бісеру, вироби із солоного тіста, валяння, декупаж, ляльки та інше. Така собі арт-терапія в умовах, коли всі думки про те, чи все в порядку з рідною оселею та близькими, що залишились по той бік. Крім того, це хоч якась фінансова підтримка. Во-первых, это и самим предоставляет удовольствие. Во-вторых, это может стать источником дохода для переселенцев. Потому что найти работу сложно, особенно если это мама с детьми. Но она делает что-то очень красивое своими руками, и она может это и продать. Цель этой выставки – это ж не продать и заработать денег. Цель этой выставки – это обратить внимание общественности на то, что люди, лишившись дома всего, то есть у меня они жили там по 5 комнат, я помню, по 5 человек в комнате, сейчас живут без дверей в новом месте компактного проживания. Но при этом это люди продолжают жить. То есть они что-то творят и творят прекрасно. Если вы посмотрите на эти работы, то эта работа действительно отображается состояние сердца. Майстри хендмейду думають не тільки про себе. 10% виручених коштів від продажу будуть направлені на реабілітацію дітей із зони АТО. Оздоровлення дітей проходитиме в дитячому таборі «Золота лілія» у місті Святогірськ. Ми різні, ми разом. 30 липня у Києві пройшла презентація фотовиставки та настінного календаря «Україна очима переселенця». На заході були представлені понад 20 робіт Катерини Пікун, фотографа з Луганська. Світлини авторка робила у 6 містах України. Перший показ відбувся у кафе «Love Cake». Це місце особливо тим, що його відкрила також переселенка, але з Донецька. Катерина розповідає, загалом їй допомагала велика команда. Робила велика команда інтерв'ю з Україна за підтримкою посольства Королівства Нідерландів в Україні. І я як фотограф. Ми для проекту обрали 6 міст. Це був Київ, Харків, Дніпропетровськ, Одеса, Кам'янець-Подільський, завершаючим був місто Львів.
Майже рік Катерина мешкає у Львові. З Луганська жінка та її маленький син виїжджали під обстрілами. Але саме у Луганську, за словами фотографа, з'явився перший задум проєкту. Я ще в Луганську питалася сфотографувати образ українки, але це вже був зроблений маленький проєкт, коли була дуже складна ситуація в Луганську. Ми дуже ризикували з моделлю, але ми зробили його. І сьогодні на презентації будуть показані дві фотографії з того проєкту, що саме це було початок розмови, а це вже велика така масштабна розповідь, ну, вже в іншому руслі. Майже всі фото, за словами Катерини, репортажні. Я питалася, чи можу я сфотографувати людей, але якщо люди йшли на контакт, тоді я пропонувала, що може вони обіймуть один одного, або як вийшло в Харкові, дитина пішла на контакт, і я їй запропонувала потримати український прапор і показати, що він відчуває, коли в його руках саме головне для нього. От. І, ну, але більше це були такі спонтанні емоції, які люди показували у всіх містах. Фотограф вже планує наступну серію світлин. Присвячена вона буде дітям із непростими діагнозами. Катерина виховує особливу дитину, тож для неї ця тема близька. Я виховую сина аутиста. Це складний діагноз, коли людина не може спілкуватися, йому важко знайти себе у суспільстві. І я це роблю не тому, що саме у мене така дитина, а тому, що таких дітей дуже багато. І ми робили у Львові виставку, проєкт називався «Я аутист, людина з одним крилом». Але я хочу в цей проєкт, який я планую, взяти інших дітей, даунів, дітей ДЦП. Днями виставка «Україна очима переселенця» буде презентована в Українському кризовому медіа-центрі. Вікторія Кот, Дмитро Коробков, телекомпанія «Луч», Красне Луч, Київ. Незвичайна виставка відкрилась у Дніпропетровській облдержадміністрації. Свої роботи презентувала художниця Біата Куркуль. Герої її творів – воїни АТО, чоловіки з мужніми серцями, міцним характером та незламною волею до перемоги. В основному це прикордонники, лікарі, волонтери. Відкрив виставку радник голови Дніпропетровської облдержадміністрації Гліб Пригунов. Запросили Біату, вона є киянкою, нещодавно, вже скільки, 8-7 років, як приїхала на Україну, і це все, що відбувається сьогодні, на жаль, такі трагічні події в Україні, знайшли відображення в такої творчості, не зовсім звичайної такої. Да? Ви, напевно, знаєте, що ці картини малюються на електронному планшеті. Малюнки художниці виконані переважно у жовто-синіх кольорах. Кожен з них переконливо говорить сам за себе. І воїни-ангели, і дитятко, яке виглядає одинокою квіткою в полі, обпаленому війною. І родинна єдність між татком у військовій формі та його маленькою донечкою. А мої роботи, от уже вийні, а мені нарисовані в виде комп'ютерної графіки. Тобто це повністю твоє комп'ютера. Ну, це не означає, що нажали кнопку і вони появились. Це звичайний нормальний рисувальний процес. Цель цієї виставки, собственно, всіх моїх робіт, це первоначально була і зараз є підтримка наших воїнів. Біата є громадянкою Литви. Наразі художниця мешкає в Києві. Разом із членами своєї родини займається волонтерством. З багатьма із героїв своїх картин знайома особисто. Виставка її робіт – це моральна підтримка духу борців за незалежність своєї держави. Адже художниця впевнена – український народ обов'язково переможе. Дорогі українці, не здавайтесь, як би не було тяжело, ви стоїте, ви дійсно великий народ, ви можете боротися в господарстві, захищайте свою країну, а потім відновлюйте і розвивайтесь. І я впевнена, що Україна в скором часі займе достойне місце серед європейських держав. Валентина Денисова, Артур Єфімов, Об'єктив, 27 канал.
Справжній табір варягів розташували у Ялівщині. Організатори фестивалю «Княжа Брама» запросили реконструкторів пожити у наметах та з побутом Чернігова 10 століття. Саме тоді, кажуть любителі історичних костюмів, наше місто було на піку могутності. Всі речі від посуду до зброї сучасні варяги робили самі, ґрунтуючись на знахідках археологів. Ми дійшли висновку, що бої тривали не так довго, як нам показують в фільмах, коли людина там б'ється 3 дні і 3 ночі. Насправді витримати похід в обладунках доволі таки важко, а прямої бойової взаємодії більше ніж 5 хвилин навіть спеціально треновані бойці слабо видержують. Живуть у таборі і ті, хто знає, як пекти хліб без дріжджів, а готувати без приправ. Сплять на соломі, а вкриваються шкурами вбитих тварин. Єдиний пристрій, що відрізняє реконструкторів від середньовічних мешканців міста – мобільний телефон. Його потрібно зберігати в історичній сумочці, тобто, яка виготовлялася за аналогами того часу. Цього року учасниками фестивалю стали 4 норвежців. Кажуть, не бояться приїздити в Україну, бо мають свою зброю. Звісно, середньовічну. У відтворенні побуту вони зізнаються, трохи поступаються нашим реконструкторам. Коли ми говоримо про відтворення побуту та речей, те, що ви робите тут, воно більш автентичне, більш правильне, бо у вас багато джерел. Ми ж розкішні вікінги, тому ми маємо великі намети, ліжка і столи. У нас трохи різні, напевно, підходи до реконструкції, тому що ось я бачив норвежців, вони люблять так, як кіношні, більше вікінги, там якісь шкури, якісь це. У нас же йде такий напрямок більше на археологічні знахідки, тобто це, якщо не знайде нам якийсь клапоть шкіри, то ми його не використовуємо. У наметах живуть півсотні поселенців, які діляться на воїнів та мирних жителів. Поки одні переймаються своїми обладунками, інші налагоджують життя табору. Таку ховарять все так само, як це робили мешканці міста 1000 років тому. На виїздах то використовуємо такі страдальні рецепти. У нас є дівчата, які цим займаються, вивчають, цікавляться. 27 липня табір закрився. Всі учасники повертаються до свого буденного життя. Про змагання з бойових мистецтв середньовічних лицарів дивіться у програмі «Репортаж з коліс». Життя за кулею та піранією. Івано-Франківець Тарас Олійник зібрав у своїй квартирі чималеньку компанію хижих риб, серед яких топ-10 найгрізніших жителів Амазонки. Чоловік любить їх передусім за грацію та унікальність, попри те, що вони вельми небезпечні. Ось цей сом у природному середовищі виростає до 3 метрів та може проковтнути навіть людину. Його сусідка – справжній феномен. В екстремальних умовах хижачка здатна вижити навіть на суші, а її укус може стати смертельним. Це є монгольський сом Клавіа, схижий сом. Коли притоки річки Амазонки пересихають, він може спокійно добу обходитись без води, пересуваючись як плазун по суші, шукаючи водойма. І у нього є унікальні 2 пари, тобто 4 шипи. Один укус, який еквівалентний укусу 40 дорослих ос чи кількох шершнів. Справжня гордість Тараса – грізна пірання паку. Має зуби, як у людини. Окрім м'яса, ця гурманка ласує грецькими горіхами, бананами, огірками та зеленню. Вона ще відносно маленька, але може дорости аж до 1,5 метра. А от прісноводна акула Челленджер – то жива енциклопедія для боротьби з раком. Коли має на собі якісь пошкодження, вона впадає в дуже цікавий стан анабіозу, тобто вона місяць нічим не харчується і відновлюється повністю. Навіть от вчені методи боротьби з раком на акулах вивчають, оскільки ці акули єдині з тварин, які не хворіють практично жодними хворобами, в тому числі і раком, оскільки і риби деякі хворіють раком. А ці акули голодують, і так їхній організм має настільки сильну регенерацію. Разом з акулою та піранією мешкає павичеве око, яке є взірцем родинної вірності серед риб, та кольчужний сом, що виконує функцію прибиральника в акваріумі. Має Тарас ще й менших водних мешканців. Усі вони вже давно стали улюбленцями родини. Найулюбленіше наше в цьому акваріумі тваринка – це акула Челленджер. Ми її дуже любимо, і паку теж ми дуже любимо. Син дуже любить акулу. Вероничка, тобі яка подобається в цьому акваріумі рибка? Золота. Нині Тарас подумує про розширення колекції. Та неодмінно будуватиме для своїх хижаків більший акваріум. А ще має мрію побачити на власні очі величні води Амазонки, далеку батьківщину своїх акваріумних жителів. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.
же рішення проблем на містах. Думаєте, це вдасться, це буде зроблено? Ну, в какой-то мере, пускай не на все 100, как хотелось, но это только начало. Децентрализация, думаю, не полезна, потому что если учитывать, например, передачу тех же местных дорог, да, вот, которая тоже касается, то, например, областная администрация, я считаю, не готова, у них нет специалистов. Ну, так же самое, думаю, по всем остальным, то есть там, ну, водные ресурсы, там, земельные, ну, наверное, нужны просто новые специалисты, как-то это все реформировать, как и с полицией было. Децентралізацію влади можна робити, вірніше, і громад можна робити тоді, коли є бюджет, коли є з чого робити децентралізацію, і можна його ділити. Коли ні одне село, ні одна сільська рада, ні один район не має достатніх коштів, яка може бути децентралізація влади? Розділити бюджет, як його розділити? Його немає в області, а хочуть поділити на райони. Міцні, сильні райони можуть ще тримати хоча б села трошки. А розділіть зараз села, де нічого немає. Це велика, не можна робити. Спочатку треба зробити багаж. Тоді цей багаж можна ділити. А якщо його немає, що казна пуста, що можна ділити? Шкіру небитого ведмедя? Це зовсім погано. Погано, не можна робити. Все валити, все ламати. Як колгоспи поламали, таке саме владу поламаєте і все. Далі дійде питання до землі і так далі. Мені, щоб було тільки правда. У мій син вато, так що я дякую Господу, щоб тільки діти всі повернулися живі, здорові, і був мир, і любов між людьми. Щоб вистачувала правда. Мені політики, дякую. Люди не можуть ніяк зробити, як звісно. Може буде добре, а може ні, бою знати. Нічого я не очікую від цієї влади хорошого. Я думаю, що тут нічого не зміниться. Це моя така думка. А наскільки я там буду, побачимо, поживемо, побачимо. Мене абсолютно нічого не інтересує. От чесно, я так далека від політики. Хочу просто не було, щоб війни, щоб мир був. І все нам все. Лучше життя, тільки єдине, що. Ми вже міняли все. І нічого не виходить. Не знаю, як воно буде далі. Ну, хорошо не ждать. Я думаю, на местах будут люди иметь больше полномочий, выбирать нужных людей, которых они хорошо знают и которые могут работать для района, для людей, короче, и так далее. Потому что в Киеве мало кто их знает, они там в Киеве сидят, в центре, в столице Украины. И не знают, что у нас тут. Да, что творится. Которых мы знаем, что они могут что-то сделать. Они тех вот так вот с воздуха взяли, и мы не знаем, они сделают или не сделают. От децентрализации страны я жду улучшения жизни во всей стране. А от укрепления территориальных громад я ничего не в курсе. Ничего интересно. Я вообще уже ни в что не верю. Лишь бы жилось спокойно. Распределение бюджета более оптимально будет. Поэтому мы за. Что все не продумано и все поспешно почему-то делается. Ломается через колено все. И мнение общества, и вся страна. Добиваться всеми любыми путями, чтобы был мир. А потом уже реформы. А когда война идет, какие реформы? При войне какие реформы? Даже в те годы, при Сталине, при Гитлере, никаких реформ не делалось. Первая какая задача? Освободить Украину от иностранных, от российских, кто там сидит, ну как сепаратисты там называют. А потом делать реформы. А когда... Идет война, о каких реформах? Люди, давайте подумаем о тех, да, детях, которые шарахаются от всего этого, которые голодные сидят там. А что там оно такое? Смешно, даже сказать, там одни непрофессионалы работают. Про це мріють більшість депутатів, то, можливо, це і правильно. Вы знаете, пока не поменяется наше правительство, пока не уберут всех депутатов, пока не придет сильный лидер, у нас нету на местах. Чтобы громады могли сами решить, что им необходимо делать на местах. Ну и, конечно, чтобы центральная влада не перекладала те повноваження, которые не сможет решить местные органы, на местные органы.
моем понятии, в ожидании того, что все деньги, которые будут здесь зарабатываться, будут складываться именно в Чернигов, не будут на Киев уходить, а будут именно, то есть в обороте будут здесь. Вот. Ну, короче, будем работать сами на себя. Это было бы, в принципе, я думаю, хорошо. Нічого не чекаю. Я вообще від нашої влади вообще нічого не чекаю. Ну, я особливо ілюзій не, таких не маю. Да, хотілося б, але, в принципі, з того, наскільки я розумію, то нових грошей не з'явиться. А якщо даватимуть більше грошей, як то обіцяють, то, в принципі, ну, якась сумнівна ця реформа. Я дивлюсь насамперед про ці об'єднання сільрад. Насторожує, дуже насторожує. Бо я передбачаю, що не знаю, як в містах, але оті ось невеличкі села, які опиняться без сільрад, я, чесно кажучи, погано уявляю, що в них буде. І я підозрюю, що ним якраз ця реформа нічого гарного не принесе. Щоб місто, громада вирішувала на місці всі свої проблеми, щоб вони не вирішувалися десь зверху і за бажанням когось зверху. А тут на місці всі знають всі свої проблеми, кошти, які розподіляються в місцевому бюджеті, він має і використовувати ці власні кошти, а не за призначенням зверху. Виходячи з того, що я чую, що розказують по телебаченню або в інтернеті читаю, не аналітику, а просто так от. То я думаю, що мова йде про дві основні речі. Про надання більш фінансових спроможностей, вільних спроможностей і залишення грошей в місцевих бюджетах. Це перше. І друге – надання дійсно, скажімо так, прийняття рішень місцевими депутатами, владами, органами самоврядування, ті рішення, які мають покращити життя тих людей, які тут живуть. Боже, я вам чесно скажу, я не знаю, мені просто хочеться стабільності в нас і все, більш нічого. Щоб садочки були без проблем, щоб школи були так же само без проблем, все, більш нічого. На даному етапі більше нічого. Я, наприклад, за децентралізацію, тому що кожна область має своє слабке місце. Я, наприклад, Закарпаття. Нам дуже потрібно відремонтувати дороги, але чомусь гроші на це постійно не доходять. І якби кожна область могла мати таку змогу ділити гроші і розподіляти їх туди, куди саме потрібно, це було б прекрасно. Тому що влада постійно вводить якісь нові програми, непотрібні часто. А от людям в основному гроші потрібні не зовсім на інші речі. Тому я за децентралізацію. Якби воно так було, як воно задумане, може воно і буде непогано, звісно, але я щось, ви знаєте, не знаю, сумніваюсь дуже. Кожного разу якісь у нас в країні зміни, децентралізація, гарного ми нічого не бачимо. Поки що гарного ми нічого не бачимо. Триває війна, правительство наше нічого для цього не робить, щоб вона закінчилась чи щось покращити. Це максимальне спрощення взаємодії і максимальна прозорість щодо коштів. Тобто, якщо є якийсь невеличкий сайт, на який ти можеш клікнути і зайти, де написано надано на дорожнє покриття 100 тисяч гривень, в цьому місяці реалізовано в кінці наступного місяця, ви можете прийти особисто перевірити, що ці кошти витрачені і освоєні. Ти розумієш, за що ти платиш свої податки. Все.